почався ранок у Білорусі, де вже п'ятий день поспіль тривають протести. Із квітами та білими стрічками на вулиці міст вийшли жінки, які створили живий ланцюг солідарності. Автівки, які проїжджали поряд, сигналили їм у знак підтримки. А через насильство проти демонстрантів із державних телеканалів звільняються ведучі та журналісти. Демобілізовані ж бійці силових формувань запустили флешмоб, викидають свою форму у смітники, висловлюючи невдоволення тим, що відбувається у державі, і таким чином переходять на бік народу. Дивлячись на те, що відбувається в Мінську, своїми очима я просто не можу пишатись тим, де я служив, і я не можу носити цю форму і зберігати її в себе вдома. За минулу ніч в країні схопили ще понад 700 людей. Загалом від 9 серпня у Білорусі затримали більше 6,5 тисяч осіб. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, серед затриманих є і українці. Наразі відомо про 4 наших громадян. Є інформація, що у квартирі правозахисниці Тетяни Рев'яко, у якої зупинились журналісти та волонтери Реуцький та Васильєв, провели обшук. Ми вимагаємо негайної зустрічі консула з цими затриманими особами, а також, якщо буде інформація про інших громадян, то з ними також. Ми вимагаємо негайного і безумовного звільнення цих осіб з метою повернення їх до України. Тим часом президент України закликав утриматись від поїздок у Білорусь та назвав ситуацію складною і нестабільною. До слова, вже понад 450 тисяч білорусів надіслали фото своїх бюлетнів на інтернет-платформу «Голос». Там зіставляють ці фотографії із даними підсумкових протоколів. Завтра Рада Євросоюзу проведе позачергове засідання, на якому також обговорить питання виборів та протестів у Білорусі. Про це у своєму твіттері написав високий представник ЄС з питань зовнішньої і безпекової політики Жозеп Борель. Тим часом держсекретар США Майк Помпео заявив, що у США розглянуть питання можливості введення санкцій проти Білорусі. Більше про сценарії розвитку подій у Білорусі та прямі включення із білоруськими опозиціонерами і політиками дивіться вже сьогодні, одразу після новин у проєкті «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.